Вітаю вас, дорогі друзі. Ну що я можу сьогодні із впевненістю гучно сказати, цей день настав. Настав день, коли запускається армійська реформа, яка також ще називається трансформацією Сил безпеки та оборони України. І я особисто вважаю, що це найгірший день для Російської Федерації, для росіян. Одразу поясню чому. Тому що наша армія, так, має сьогодні дуже серйозні безпілотні можливості. Україна почала завдавати ударів по території Росії більше дронами, аніж росіяни дронами завдають ударів по території України. Україна стала на фронті використовувати більше якісних безпілотників, аніж використовують росіяни. У України є абсолютна перевага у дронах-перехоплювачах та у дронах-бомберах. Україна зробила неймовірні речі, українські солдати, українські інженери, українці загалом зробили неймовірні речі для того, щоб зупинити ворога, для того, щоб показати, що російська армія, якщо вона і друга, то тільки після Збройних сил України. Українці зробили те, що раніше вважалося неможливим. Навіть я особисто 24 лютого 2022 року не сильно вірив у те, що ми вистоїмо, протримаємося і що в 2026 році, наприклад, у нас досі буде наша держава. Я думав, що для нас усе закінчиться набагато гірше. Зараз Україна почала виносити російську логістику, перерізати росіянам шляхи сполучення, транспортування, БК, провізії, особового складу і так далі. На Росії паливна криза. В країні бензоколонці паливна криза, просто вдумайтеся. І очевидно, що Україна зараз перемагає. Ми дійсно, я можу сказати, зараз змогли багато де перехопити ініціативу. Або в процесі перехоплення ініціативи. І зараз дуже важливо не прогавити історичний шанс перемогти Російську Федерацію остаточно. Але у нас при цьому, теж треба казати відверто, і я дуже багато разів у своїх випусках, на своїх етерах говорив про те, що ми маємо величезну кількість проблем у армії, які необхідно вирішувати. Ці проблеми стосуються і справедливості у військах, і питань переведень, питання строків служби, питання грошового забезпечення, питання ставлення до людей в деяких підрозділах, і багато-багато інших аспектів можна тут наводити, де українська армія мала реальні проблеми, які потрібно було вирішувати. Звісно, і ще важливо сказати про мобілізацію. От сьогодні, нарешті, стартує перший етап трансформації Сил оборони України для того, щоб усе це виправити. Ось, Міністерство оборони підготувало план реформи. І сьогодні фактично було вже оголошено про її запуск, про трансформацію нашого війська, яка буде відбуватися у 2 етапи. Раніше я коротко про це говорив, до речі, саме тому підписуйтеся також і на мій канал. Ось, і на телеграм-канал теж підписуйтеся, тому що там багато актуального, дуже швидко, оперативно з'являється, раніше, ніж у Ютубі. Посилання є в описі до цього відео, і там же є ще реквізити для допомоги українському війську. Задонатьте на Русоріз. Так ось, трансформація українського війська буде відбуватися в 2 етапи. Перший етап буде стосуватися контрактів, рекрутингу, строків служби, грошового забезпечення. Другий етап буде стосуватися, власне, мобілізації. Тому що це дуже комплексна проблема, дуже комплексне питання, яке необхідно вирішувати. І не можна вирішити саме питання мобілізації, не змінивши умови служби. Тому що мобілізація, вона тісно пов'язана з цим. Тобто потрібно зробити цілий комплекс заходів. Бо коли ти торкаєшся теми реформи мобілізації, то одразу це тягне за собою, а скільки людина буде служити, а скільки вона буде отримувати, а як до неї будуть ставитися і багато-багато інших питань. Тому Міністерство оборони ось підійшло до цього питання дуже комплексно. І перший етап – це саме про контракти, про грошове забезпечення тощо. Значить, президент України вже дав усі ці деталі. Якщо вам цікаво, можете і до мене в телеграм-канал зайти і почитати деталі.
Ось, але я деякі моменти процитую. Буде впроваджуватися контрактна система. Буде піхотно-штурмовий контракт терміном на 14 місяців для цивільних, на 10 місяців для військових. Військові теж можуть підписати контракт. Ті, які були мобілізовані, можуть підписувати контракти. Від 6 місяців для військових, які звільнені зі служби під час дії особливого періоду. Заробітні плати. Тут зроблю маленьку ремарку. Питання заробітних плат лежало не скільки в площині, хочемо ми їх піднімати чи ні, а стільки в площині, чи є в нас для цього гроші. З грошима дуже важко в державному бюджеті, тому що в нас величезна кількість грошей йде на забезпечення нашої армії. Ось, і навіть перерозподіл видатків ситуацію глобально не врятував би. Нам потрібні були значно більші кошти для того, щоб підняти грошове забезпечення українським воїнам. І зараз ми починаємо отримувати цього літа європейський кредит, який забезпечений доходами від російських заморожених активів, сподіваюся, я правильно усе сформулював, який дозволить нам, власне, підвищити грошове забезпечення для українських воїнів. Так от, щодо грошового забезпечення. Зарплата на лінії зіткнення для військового буде складати 300 тисяч гривень за повний місяць. 460 тисяч максимум, тобто виделка буде від 300 до 460 тисяч. З чого буде складатися ця заробітна плата? 20 тисяч гривень – це буде базова ставка, але з них додатково можна отримати 10 тисяч гривень на день за виконання завдань на позиціях, і ще 20 тисяч за один день ударно-пошукових дій, 40 тисяч гривень за один день штурмових дій. Якщо мобілізований виконує завдання з утримання і штурму позиції, а також перебуває на лінії бойового зіткнення, але не підписав контракт, також він отримує заробітну плату по системі 10, 20, 40. Якщо військовий тимчасово перебуває в тилу, то до базової ставки доплачується 10 тисяч гривень. Таким чином, мінімальна заробітна плата для військового буде 30 тисяч гривень. Для будь-якого. Це самий мінімум. Але для тих, хто буде виконувати бойові завдання на лінії бойового зіткнення, заробітні плати будуть, звісно, вищими. Також для підтвердження перебування військових, наших піхотинців, в конкретний час, на конкретних локаціях ми будемо використовувати трекінг через систему Mission Control. Це цифрова система. Спершу вона розгорталася для того, щоб там прописувати інформацію про виконання бойових місій, зокрема безпілотними літальними апаратами, звісно, також і для артилерії, і для інших засобів вогневого ураження. Система доопрацьовувалася, також команда і нашого фонду давала свої рекомендації, опитуючи військових, що потрібно змінити тощо. Так от, Mission Control тепер буде також використовуватися для піхоти. Це дуже важливо, тому що це не просто для того, щоб дізнатися, чи дійсно військовий перебував на передовій позиції чи ні, це ще дуже важливий запобіжник, бо не всі командири, давайте будемо казати так, є добросовісними. Та? Більшість у нас командирів дуже круті, дуже відповідальні, дуже цінують людей, але бувають і винятки, як і в будь-якій, тим паче великій організації. Також будуть бойові контракти. Бойові контракти можна буде підписати на термін 24 місяці. Він буде стосуватися операторів безпілотних літальних апаратів, ребівців, операторів НРК і так далі. Тих, хто не буде перебувати прямо аж на лінії бойового зіткнення, але буде виконувати біля неї бойові завдання. Заробітна плата за такими контрактами буде 120 тисяч гривень за місяць на бойових і 30 тисяч за місяць у тилу. І буде базовий контракт для усіх військовослужбовців, які не будуть виконувати вище вказані завдання, про які я говорив до того. Ось, це буде зарплата для діловодів, для тих, хто займається бухгалтерією, працює на складах, забезпечує логістику тощо. Мінімальна зарплата буде 30 тисяч, діапазон буде до 70 тисяч гривень за місяць. Ось, також українські воїни будуть отримувати відстрочки. Про відстрочки я рекомендую почитати вже на офіційних інформаційних ресурсах. Тут я так детально зупинятися не буду. Підписати контракт можна буде через Армію Плюс, військову частину, Резерв Плюс або центри рекрутингу чи ТЦК та СП. Буде також і підвищення заробітних плат, грошового забезпечення для командного особового складу, для командирів, починаючи від заступників командира батальйону до і вище, в
тому числі і для військовослужбовців, які проходять службу у штабах, грошове забезпечення планується підвищити приблизно у 2 рази. Переведення. Про переведення я чую дуже багато від українських воїнів. Це, напевно, одна з топ-3 проблем, які є сьогодні в українському війську. Ось, переведення в нас зараз надзвичайно забюрократизовані. І ця проблема з'явилася не вчора, вона є вже дуже багато часу. Зараз, щоб перевестися, треба танцювати з бубном, мати дуже багато важливих знайомих, і то не факт, що це спрацює. Всі переведення у нас погоджуються в ручному режимі. Так не повинно бути. Тому Міністерство оборони ініціювало іншу процедуру переведення, в рамках якої можна буде перевестися через Армію Плюс автоматично, 1 раз на рік в межах ділянки фронту, максимум на місяць 50 людей з бригади або з полку, або 10 людей з окремого батальйону. Скористатися цим зможуть солдати і сержанти, якщо вони не перебувають у СЗЧ. Чому встановили ліміти? Ліміти встановили, тому що важливо при цьому не підірвати боєздатність бригад. Але одночасно кількість автоматичних переведень із певної бригади буде впливати логічно на рейтинг того чи іншого командира. Тобто, якщо від якогось командира масово будуть хотіти уходити люди, то це буде, щонайменше підставою для того, щоб поцікавитись, чому так, що не так із цим командиром або з колективом, чому так відбувається. Рекрутинг іноземців. Планується залучати багато іноземців до українського війська. В ідеалі понад 50% на піхотні і штурмові посади. Дуже амбітна мета, але будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб її реалізувати. В Міністерстві оборони дуже крута, дуже, даруйте за це слово, потужна команда, без перебільшення. І я думаю, що нам дуже багато вдасться. Ось, отримувати іноземці будуть так само, як і українські воїни, як громадяни України, точніше, давайте казати так. Є дуже багато у світі охочих воювати за Україну з іноземними громадянствами, але є багато бюрократичних перешкод, не було організовано взагалі централізовано процедури рекрутингу іноземців до українського війська. Тепер усе зміниться. Також будуть зміни по поверненню з СЗЧ. Більше не буде, сподіваюся, не буде батальйонів резерву. Військові зможуть повертатися із СЗЧ в топ-50 підрозділів. Про це детальніше також буде на ресурсах Міністерства оборони. Я взагалі вам рекомендую і підписатися на ресурси Міністерства оборони, на канал або на сторінку, в залежності від того, якою соціальною мережею ви користуєтесь. І на ресурси Михайла Федорова, міністра оборони, також підпишіться. Там буде дуже багато нових деталей, тому що я все на відео не розповім. Ось, та і зрештою треба черпати інформацію з офіційних ресурсів. Це дуже важливо. Ось, тому будемо повертати людей із батальйонів, замість батальйонів резерву напряму у бригади із СЗЧ. Але це тільки перший етап трансформації. Буде другий етап, теж цього літа. Про нього я не буду озвучувати жодні деталі. Ви все побачите. Важливо також розуміти, що з наданням більшої кількості прав буде виникати також і більше обов'язків у громадян. Ось, але мобілізація точно дуже серйозно зміниться, стане набагато справедливішою і не буде схожою на те, що сьогодні можна спостерігати. Бо проблем у нас із мобілізацією є дуже багато. Ми зобов'язані провести цю трансформацію для того, щоб перемогти у війні. В нас немає інших варіантів. Поки наш ворог повільний, зі старими дідами, які кажуть «кхе-кхе», щось там намагається розвернутися, адаптуватися під зміни. Хоча в нас сильний противник, безперечно. Ми будемо набагато швидше рухатися, будемо дуже швидко впроваджувати зміни, дуже швидко адаптовуватися до нових викликів сучасної війни. І я переконаний,
що так, ми зможемо перемогти Російську Федерацію. Але вона, на жаль, ще буде нас тероризувати. Зараз росіяни готуються запускати знову свій «Орєшнік», про це писали сьогодні повітряні сили. Президент України Володимир Зеленський закликав не ігнорувати тривогу. Ось сьогодні і в наступні дні. Тому дійсно тривогу не ігноруйте і бережіть себе. Тому що загнаний у кут щур буде огризатися. Це точно. І ще Іван Федоров, голова Запорізької ОВА, закликав, я також долучаюся до цього заклику. Я знаю, що мене дивляться багато українців на тимчасово окупованих територіях. Він закликав мешканців окупованої частини Запорізької області, а я би додав до цього ще Херсонської, та й Донеччини також, по можливості евакуюватися, якщо така можливість є. Тому що у росіян будуть великі проблеми. Логістики в них не буде. В Криму проблеми будуть ще більші. Крим перетвориться на острів. Це буде найтяжче літо для нашого противника. А сьогодні у нього найгірший день. І з чим я вас, дорогі друзі, і вітаю. Будьте у війську або для війська і допомагайте силам безпеки та оборони України. Слава Україні!